Всім привіт, друзі! Ради вас вітати, як завжди, у цій порі. Цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Так і так буде правильно. І сьогодні нашим гостем стане людина, знову ж таки, мій колега. Ну, скоріше, це мені за честь сказати, що мій колега, тому що він уже дуже багато і давно цікавих речей зробив в нашій професії. І не тільки в ній, тому що він дуже серйозно дотичний до дуже багатьох процесів, скажімо так, оборони нашої держави. Далеко не про все, звичайно, ми зможемо говорити публічно, але багато про що зможемо. І говорити ми будемо з журналістом, режисером, волонтером, ветераном, звичайно. І все це про Євгена Степаненка. Добрий день, пане Євгене. Чи ти добре мене чуєш? Привіт, Богдане, як чути мене? Ідеально, просто ніби ти в сусідній кімнаті, хоча насправді пан Євген зараз не в Україні на даний момент. І от якраз дуже цікаво, де він знаходиться. Знаходиться він зараз в такій прекрасній, ну, коротше, не будемо казати, в якій з країн, але в балканській країні. От, відповідно, плюс пан Євген у нас дуже багато системно займається там і Хорватією, скажімо так, стосунками з Хорватією, в тому числі, яку у нас дуже багато хто любить приводити в приклад, якраз як країни, яка проходила, ну, я, напевно, не скажу, що схожий конфлікт, тому що все-таки масштаби нашої війни вже давно перевершили в 10 разів те, що відбувалося на Балканах 25-30 років тому, я думаю, в рази вже перевершує. От, і по кількості жертв, і по кількості озброєння, яке використовується. Але, тим не менше, ну, з чим нам ще в Європі можна порівняти подібний конфлікт? Ну, напевно, ні з чим. Тільки, напевно, з Кореєю, але це трошки інша специфіка. Коротше, я хотів спочатку розпочати нашу бесіду з того, взагалі, наскільки ти бачиш певні паралелі, от які нас люблять проводити Україна, Хорватія, Росія, Сербія в цьому конфлікті? Взагалі-то я зараз в Загребі, в Хорватії. А, це можна казати? Ну, я ж не знав про всяк випадок, думаю, да, так. Раптом. Це вже це якраз нормально говорити, хоча у нас дуже багато чомусь, знаєш, вважають, що ти прямо зобов'язаний бути обов'язково на нулі, і тільки тоді ти вважаєшся чоловіком. От. І, ну, це, можливо, про це трошки пізніше ще поговоримо. Але, ну, щодо Хорватії, рік тому, власне, десь всі, ну, навіть трошки раніше, чим всі ті самі дні, тобто ще до початку повномасштабного вторгнення, я тут в Загребі і в Хорватії запустився з фільмом документальним, які про розбіжності чи схожі паралелі ті самі про Хорватії і України. От зараз ми там десь в середині цього процесу. Там по зрозумілим нам причинам виробництво цього фільму трошки затягнулося, але, ну, свого часу, от рік назад і плюс, я сам собі це поставив питання, чи наскільки це все схоже, наскільки це все не схоже. Цікаво було вивчити досвід Хорватії, в першу чергу досвід Хорватії в перемозі і досвід Хорватії в реінтеграції окупованих територій, тобто що відбувалося там, коли після звільнення, власне. А це важливий процес, нас вже це, ми це маємо, і ми нас ще це чекатиме. Так от, стосовно схожості, не схожості, ну, дуже люблять проводити ці паралелі, що схоже, не схоже, то і то. Але, як на мій погляд, як на мій хлопський розум, в цілому схожості, крім, ну, того, що це і там, і тут, і у нас, і у них була така собі повномасштабна війна, насправді не так багато. І ключові схожості в двох речах. Це перше, це те, що і у нас, і у хорватів, і в словенців, власне, і в країнах цього регіону, це була війна за їхню свободу. Це була їхня війна за право жити, як вони хочуть, в тій державі, де вони хочуть жити, в тих кордонах бажаних, в яких вони собі уявляли свої держави. Це точно схожість. Схожість у тому, що все-таки це була війна набагато більшої країни проти набагато меншої. Тобто там фізично сербів, фізично більше, чим хорватів було. Да ладно. І вони використовували абсолютно точно, Югославська армія взагалі вважалась другою, здається, там в світі після радянської. Югославська – це Югославська, це все-таки не дорівнює тільки сербська, погодься. Бо в Югославській армії були і босні, і бошняки, і словенці, і хорвати. Самі причини війни були в тому, що ключові посади у всіх армійських структур, у всіх там політичних структурах займали серби. І коли, власне, хорвати і там словенці захотіли постати незалежними, серби, ну, возмутились, значить, так само, як і росіяни, і напали на спочатку Словенію, потім, власне, на Хорватію, і закінчилося все це діло в Боснії.
певною мірою. І, ну, ще було Косово, давай не забувати. Так, ще було Косово. Македонія, ну, теж інша історія. Так. Тобто багато-багато всього. Це там, значить, зараз це теж пару слов про це скажу. Але стосовно цього, стосовно Югославської армії, сербська армія це фактично було, ну, якби, це так само, як російська армія, армія продовження радянської армії, так само і сербська армія було продовження цієї старої Югославської армії. Тому що ключові, ну, майже все озброєння залишилось у Сербії, майже ключові заводи просто, ну, по виробництву, скажімо, там мін да, були в Сербії, ключові якісь виробництва були в Сербії, більшість, переважно більшість танків залишилося в Сербії, ну і власне озброєння ключового залишалося в Сербії. Тобто серби були, ну, от вони реально мали переважну кількість. І треба не забувати, що на початку війни хорвати, значить, в чому не схожість абсолютно, ну, тотально. І, ну, те, що в них відбувалося, скоріше можна порівняти з нашою війною на початку 14-му, 16-му, 15-му роках. Угу. Тому що, значить, і не схожість друга, тому що у них достатньо серйозним підґрунтям для багатьох речей в цій війні були релігійні конфлікти, які досить давно точилися і які дуже-дуже активно підігріла тодішня ще й Росія, і цим скористалися. Власне, оце, ну, два таких абсолютно не схожих моменти, тому що у них на Балканах тут все-таки оця ось, як би сказати правильно, не те, що ненависть, а от стосунки між сусідніми містами, там, селами, вони століттями були інколи ворожими. Тобто вони начебто там примирно жили при Тіто, все було добре, але тільки от воно, значить, почалося, то зразу всі згадали, як там хтось колись там 50 чи 100 років тому, я не знаю, там вкрав кузу чи зґвалтував якусь там, типу, сусідку, і треба, значить, це зразу там, значить, кровна месть, все, поїхали. І це було, це те, що у нас абсолютно немає цього, і, ну, і не буде. Я так розумію, і, ну, не те, що надіюся, знаю. Ні, так у нас просто кордон, я так розумію, реально буде там, ну, от кордон і є кордон. Тобто просто ті, хто себе не вважає українцями, просто підуть звідси. От і все. Так само, я думаю, так, якщо є якісь люди в Росії, які не хочуть бути русскими, вони звідти підуть. Ну і все. І якби от так. Ну, оце ключова штука, до речі, теж у нас теж відрізняє те, що коли ця війна трапилася, власне, ну, Хорватія не існувала в тих кордонах, в яких вона зараз існує. Так само, як і там, скажімо, Словенія, чи там та сама Сербія і так далі. Тобто, скажімо, от зараз, ну, відносно штучне поділення Боснії і Герцеговини і цей там, оця тліюча там війна, яка там в тому регіоні продовжується, ну, така не війна, а підґрунті війни, тобто такі тліючі, як, знаєш, так, під торфом чи під мохом. Тобто воно там щось тліє таке, а не от полум'я ще не виривається назовні. Так воно все зумовлено тим, що фактично ту війну штучно зупинили на штучних кордонах. Тобто Боснія ж називається Боснія і Герцеговина. Герцеговина – це, по суті, ну, я не скажу слово де-факто, там хорватська частина, але вона схильна до Хорватії, це вона населена хорватами, вона по нації це хорвати. І чітко це відчувається там, до, скажімо, Мостара, ти коли їдеш там територією Боснії, майже всі надписи кирилицею, вони замазані або замазюкані чорним і залишені тільки надписи латинкою, і скрізь хорватські застави, прапори висять. Тобто люди саме ідентифікують себе як хорвати. Але при цьому це, ну, звісно, Боснія, там ця країна, яка утворилася вже після того, як, власне, Дейтонські угоди завершили ту війну, чи призупинили її, точніше. І це ключова різниця, тому що хорвати влетіли в війну і війшли в війну, ще не маючи, в принципі, незалежної держави. Тобто фактично вони... Це умовно кажучи, чому я так просто таку паралель провожу, тому що це було б схоже, якби, скажімо, тодішня Російська Федерація після розвалу Радянського Союзу, після там тої Біловежської пущі, чи там ще там, де воно було, вони вирішили напасти на Україну. От, і там, ну, це одно не було б одне те саме, тому що Україна все-таки навіть де-факто існувала навіть в складі Радянського Союзу. Ми ж, взагалі, якщо хтось забув, засновники ООН, як УРСР, так, до речі. А я вже мовчу про те, саме смішне, коли ти порівнюєш українські, ну, скажімо так, українську армію на 92-й умовний рік і на 2022 рік. І трошечки, звісно, хочеться заплакати. Тому тоді й не могла Росія напасти на Україну, я думаю. Це, в принципі, було нереально. Я скажу, що хорвати почали воювати, от, знаєш, мене фізично сусід там мій, значить, колись ми там про це говорили. І у них, ну, в мене день народження 5 серпня, я як виходжу, значить, на вулицю, бачу, мій сусід ставить прапор на балконі своєму. Я кажу: "Слухай, прикольно, дякую, що вітаєш мене з днем народження". Він каже, він сміється, каже: "Ні, це у нас, значить, операція Олуя по власне звільненню території, це ми святкуємо, значить, день
значить, перемоги в Домовинському рату, вітчизняній цій війні, коли ми звільнили свої території. І він мені розказав, а він, значить, ну, старший за мене там років, мені зараз 48, йому, власне, 58 виходить. І оцей Боже каже мені, от він як пішов воювати? Він взяв вовчу пушку з мисливською зброєю, значить, і пішов. А другий сусід мій там, значить, так, от Роберт, от, значить, він купив, значить, в нього була одна штука, це пістолет, який він там зміг купити. Тому що, і фактично перші там півроку, майже до року, вони воювали з тим, що в них було, зовсім-зовсім це було примітивно. У них в Захід вів ембарго на постачання їм зброї, вони не могли купити зброю ні на якому ринку. Де-факто їм заборонялося це зробити. Захід вірив, що оця, ну, всі боялися цього розпаду величезної Югославії, боялися. Який там держав, які виникнуть. І якщо з Словенією там за 8 днів відносно швидко якось ну, Сербія їх відпустили, тому що, ну, можливо, тому що словенці завжди навіть в складі Югославії вони не склад, ну, якби не були окремішні, ну, такі, да. Якби, да, да, окремішні. Вони були більше такі до Італії прив'язані, і, ну, і там фізично складно до них було добратися, тому що гори. От, і це, ну, всі серби розуміли, що там гірська війна буде важка, але все рівно за 8 днів там загинуло достатньо людей, щоб це вважати війною. От, а не просто там якимось там, не знаю, там з цим, господи, з прикордонною сутичкою. А і, ну, хорватів на самом ділі, ну, і хорвати, коли почали воювати, вони не мали таких от позицій, як у нас було. Тобто це схоже з 14-м роком. Армія Голобоса була фізично. Армії не було. Потрошку... Це ж була, як вона там, міліція, чи як Національна гвардія вона не називалася, якщо мені пам'ять не зраджує, да? Міліція фактично була. Тобто це армія на початку війни складалася з тих людей, які поверталися, які поверталися із, ну, тої самої Югославської армії, тобто фізично от у них національний герой, хлопець, який втік із Сербії на Мігові, значить, на цьому, на радянському щиті Мігові, який просто перегнав його в Загреб. От, скажімо, це був перший їх взагалі бойовий літак. А так взагалі там хорвати на початку використовували навіть цивільні цесни, до яких вони там прилаштовували якісь ракети, і цим, значить, вони пробували пуляти в тих сербів, чи там кукурузники, скажімо, використовували, андругі, от, старі, ну, радянські, які так само вони використовували в якості бомбардувальників. От, це, ну, це таке все було. А потім, ну, там рік, пройшов рік, хорвати витримали так само, як і ми витримали. І, в принципі, Захід, уже тодішній Захід зрозумів, що, ну, окей, на цих чуваків можна ставити, вони розуміли, наскільки важливо, значить, на сторону сербів вписалася Росія. Всі зрозуміли, що Росія завдяки сербам може отримати вихід на Середземне море і, власне, все. Ну, от, і це, ну, буде велика проблема з тим. І, ну, і вже почалася активна підтримка. Знову ж таки, з боку Німеччини, да? Чимось, да, це нагадує наш конфлікт, да? Ну, абсолютно. Ну, слухай, вони сміються дуже сильно, тому що ти коли, ну, з одної сторони, тут, як би сказати, правильно. Нічого спільного, а з іншого боку все, да? Да, з одної сторони нічого спільного, а з другої сторони все, тому що вони абсолютно точно розуміють наші почуття. І, чесно скажу, от рік тому, коли почалася війна, в перші дні, це перший день, мої дружина з донькою були в Києві, я якраз мав їхати на зйомку в цей перший день. І, ну, там нас почали зразу розривати на ефіри, і там активно зразу почали включатися в якісь ефіри хорватських каналів чи там хорватських якихось медіа. Ну, власне, тому що знаю вже хорватську і то, і то. І, ну, чесно кажучи, було шоком для мене особисто, попри те, що я все розумів, все знав. Те, що кожного разу, кожен ефір закінчився сльозами ведучого, от, чи ведучої, які плакали, згадуючи свою війну, і ведучі починали раптово розповідати якісь історії про те, що там вони були дітьми, чи були дорослими. Чи були там в Дубровніку якомусь там, чи в Уковарі, да? Ну, в Дубровніку, до Дубровніка це пізніше війна дійшла, але зазвичай от мене, ну, мій там близький приятель, він, скажімо, там з містечка, та навіть який приятель, от просто сусідка, яка там була, я вийшов на вулицю, а вона стоїть і плаче. Я кажу, а що ти плачеш? Ну, типу, що таке? Вона каже, от я просто згадую, як це було в перший день у нас. Вони жили своєю там з сестрою на кордоні з Сербією, і в перший же день село це захопили. І фактично на їх очах там, значить, загинули її батьки. А її, значить, якісь там сусіди обхали в потяг, там, ледь не останній, який йшов, значить, на цей Загреб, і вона там опинилася в 10 чи 12 років без нічого, без нікого на цьому, значить, вокзалі в Загребі, і якось вона там виживала, це вона розповідала про це все діло. І це, ну, і це наскільки це все схоже, наскільки це все, ну, криє зразу, і хорвати в цьому сенсі їх, звісно, накрило точно дуже сильно початок цієї великої. Але поясни мені тоді, я от хочу зрозуміти, ну, тобто, я розумію прекрасно, що це як в Чехії свого часу
часу був президент Земан, який далеко не завжди репрезентував, що таке є Чехія. Ну, і чехи зараз це довели дуже добре. Але, ну, президент в Хорватії, ну, виглядає просто, ну, чесно кажучи, таке враження, що він президент Сербії, а не президент Хорватії. Плюс я розумію, що Хорватія насправді дуже маленька країна, дуже бідна країна, і це теж треба називати речі своїми іменами, яка теж там живе в першу чергу туризмом. І там, ну, сказати, що хорвати нам сильно чимось можуть допомогти, ну, це таке велике питання. Але я, чесно кажучи, хоча б на рівні декларації очікував, що хорвати з нами повністю завжди будуть, так би мовити, ну, якось от казати, от ви як ми вас розуміємо, ви воюєте проти своїх сербів, ми ви... Ну, цього не сталося чи сталося? От поясни, будь ласка. В одному питанню є кілька відповідей. Значить, це сталося на рівні держави і на рівні держави парламенту і, власне, прем'єр-міністра. Тому що в Хорватії головний прем'єр-міністр – це Плінкович, а ніякий не президент Міланович. І, власне, ну, прем'єр-міністр приймає ключові рішення. І, власне, завдяки цьому, і Хорватія зробила дуже-дуже багато, дуже багато для України, і особливо на самому початку війни. Можемо через питання про це більш детально поговорити, тому що реальна допомога, хоча вона не була публічною, прямо так сходу, як це там, скажімо, було там, я не знаю, від британців, скажімо, це вона була суттєвою, от, досить. І фінансова допомога, і для Хорватії це були, ну, серйозні кошти. І, власне, допомога прямо озброєнням і різною амуніцією. Це було дуже на ці самі перші дні дуже помічним. Фізично хорвати почали допомагати як країна нам. Ну, от це було там перший тиждень. Тобто, це навіть там, ну, от зовсім. Тобто, коли інші там тільки думали, вже хорвати вже поїхали до нас там озброєння, автомати Калашникова, кулемети поїхали. Тобто, поїхала там просто певна кількість амуніції, і це було дуже важливо. Це перше. Другий момент те, що Міланович, він, ну, як би сказати правильно, він популістичний політик на кшталт Орбана. Тобто, не можна сказати, що він там антиукраїнський. Чи якийсь антиєвропейський, напевно, так скажу. Ну, треба сказати, щоб саме при Мілановичі в Хорватії війшла в Європейський Союз. І саме при Мілановичі Хорватію, ну, прийняли сюди. Тобто він провів ці реформи. Тобто це такий людина, начебто, яка там, ну, думає і розуміє, що таке європейські цінності. Але є одне але. Я думаю, що, ну, я можу допустити, що позиція Мілановича насправді виглядає. Вона, ну, такою, тому що він дуже хоче виграти вибори наступні, і він активно йде в цей популізм, в якому зараз в поле, на якому пробують грати оці всі Орбани і другі там політики в Європейському Союзі, які граються, ну, на стороні Росії, які там хотіли б зіграти на цьому антиамериканізмі, який досить поширений тут в Європі і, ну, особливо на Балканах. І він грається на цю, ну, в цю дудку. Тобто він публічно декларує ті речі, від яких хорвати самі, чесно кажучи, в шокі. Тобто, от всі, що там я не зустрічаю, мої друзі, там моє коло, не моє коло, на вулиці люди, якісь пекарнях, от там ти стикаєшся з таксістами якимись. От вони говорять: слухай, він ідіот. Він, ну, що це таке взагалі? Як це просто може взагалі бути пояснено? То його підтримує якась кількість людей. Його підтримують якісь. Ну, я допускаю, що він має підтримку людей відносно, я би сказав, ну, я не люблю такі слова, але, ну, напевно, не дуже освічених, да? Людей, які вірять в ці, знаєш, там, теорії вселенського заговору, в те, що там ми маленькі люди, що, от, значить, нема там чого лізти в той конфлікт, то, значить, Америка воює з Росією, а бідні українці витерпають від того. Тут, ну, достатньо таких ідіотів, які оце, значить, слухають ці проросійські наративи, і вони досить довго тут на Балканах. В Хорватії, тобто, ще раз. Просто, Хорватії, так. Я не знаю, в мене от скільки було знайомих хорватів, ну, може, тому що просто це були в основному хорвати, там, які знайомі по футбольних двіжах. Тобто, понятне діло, що вони росіян ненавиділи до животної ненависті, от, до животної просто. Вони це розуміли. Тобто, але я думав, що хорвати, ну, у них має бути, я не знаю, на генетичному рівні зв'язок, типу, серби, русські, серби на вербу.
Чи ні? Значить, тут за фразу, конечно, на сербу, на вербу, тут публічно вони, конечно, значить, тобі скажуть фу, але насправді, значить, ну, всі такі, типа, ну-ну, типа, чи там є така фраза, у них там за дом спремний, значить. За дом спремний, це ж да, конечно, да. Слаган, чи це вони постійно мене запитували, чи там слава нації, смерть ворогам, це є схоже на дом спремний чи ні. Значить, це типа там готовий на батьківщину. Це типа лозунг Хорватії, які воювали за ну, давайте скажемо чесно, Усташів, да. Да, в складі підрозділів німців тоді ще. От повторюся ще, тобто Міланович, я не хочу його захищати, але вони точно не ну, проросійські, я так сформулюю. Тобто мені здається, що вони таким чином уявляють собі, що оцю, ну, от пробують позиціонувати себе як людей, як від яких нічого не залежить. Типу, як от ми, ну, не чіпайте нас, ми не хочемо, щоб це повторилося. Він постійно повторює цю мантру, що ми не хочемо повторення війни і грається на цій позиції. А скільки хорватів взагалі от приблизно населення зараз Хорватії? Вони зробили перепис позаминулого року і були шоковані, тому що вони вважали, що їх 4,5 мільйона, а виявилось 3,9. Тобто дуже багато. Менш так, як Київ. Фактично, ну, як Київ. Так. Так само, як Київ, але треба вважати, що у них величезна ну, хорватська діаспора, там Австралія, Канада, Чилі, там, ну, тобто багато дуже туди повиїжджало свого часу, і причина була там, у них загинули виноградники, за філоксери, і люди просто виїжджали, тому що не було ніякої роботи, і, ну, і війна додала, тому що дуже це те, що нас насправді чекатиме, на жаль, тому що вони цей процес ну, пройшли, і ну, ти от їдеш тими територіями, які зараз начебто відновлені, звільнені, тобто саме Буковар, навколо Буковара, там Ліпік, ну, якісь, от, скажімо, такі місця, і Ілуч, там це крайнє місто на кордоні з Сербією, і ти бачиш пустку. Тобто ти бачиш, що це ну, не відновилося, і невідомо, коли відновиться. Дуже багато людей, які повернулися, пожили, зрозуміли, що от, ну, не можуть на цих місцях жити там і за психологічно, і повиїжджали свої там назад Німеччини чи ще колись. Це я, до речі, теж хотів тебе спитати про те, чому насправді не ж кажу, Хорватія це ну звичайно не показник, бо дуже маленька насправді країна у порівнянні з нами, але тим не менше, як вони переживали, і причому це фактом вони ще виграли у війні. Ну, по великому то рахунку виграли майже по всіх статтях. Відповідно, і тим не менше, у них є величезні проблеми досі, і в ті місця, де були величезні бої, там життя фактично не відновилося, як ти кажеш, уже через 25 років після того, як ці бої закінчилися. Я правильно розумію? Ну, по-перше, де навіть більше 30 років, вважаю, 92-й рік, коли там перша фаза війни закінчилася, в 95-му році закінчилася ця операція «Олуя», яка звільнила всі території, повністю окуповані сербами. Вони вийшли на ті кордони, де були, і далі війна ще була в Боснії, але зупинили, ну, цю війну вже зупинили Дейтонські угоди по Мостару, що насправді, до речі, ну, самі хорвати постійно кажуть, мляха-муха, треба було американців все-таки дотискати і там, і значить, звільняти все, і значить, не слухати взагалі нікого. І як вони нам кажуть, постійно кажуть, не слухайте нікого, зробіть, як ви вважаєте за потрібне, а просто потім вже де-факто всі скажуть, що ви молодці, тому що це так само, як ця операція «Олуя» була. По там же ну, судили. Ну, по крайні, да, судили генералів за це. Так от дивись, стосовно звільнених територій. По-перше, момент мінування. От. І Хорватія, скільки 30 років майже пройшло, Хорватія залишається досить серйозно замінованою країною. Цілих 5 жупанів, 5 регіонів Хорватії, вони ще вважаються з ризиком замінування. Зараз я не помилюся, я зараз можу помилитися в цифрах точніше, але це десь приблизно біля, значить, 15 тисяч ще квадратних кілометрів у них заміновано, от, і багато лісів. І навіть в таких центральних лісах, значить, напроти Плітвіських озер, це там центр країни, є території, в яких ну, насправді не дуже типу, рекомендується переміщатися, тому що там просто може бути всяке. І це ключовий був момент. Другий момент був той, що все-таки, значить, в ці села, вони були на окупованих територіях чи там прикордонних територіях, вони були мішані. От. І з них повиїжджали серби масово. Туди повернулися хорвати із Сербії, або вони, значить, повернулися на свої домівки. Сербів, треба сказати, виселяли досить активно, і це там, ну, це теж було там предметом розборки тодішнього Європейського Союзу. Але хорвати плювати на це хотіли, і це, ну, точно, от вони це нам прямо кажуть, так само каже, ви в Крим, коли зайдете, ви не повторюєте наших ошибок, помилок, не слухайте нікого, просто виселяєте нахер всіх чортові матері, і все, забувайте про правильно, ці всі європейські правила.
От. І ці всі, значить, ну, і гроші, які витрачалися, вони що почали робити? Значить, вони зносили фактично, ну, не те, що там, вони не відбудовували те, що було зруйноване. Вони будували поруч з ним або навколо нього, значить, ну, щось, якісь нові там міста чи якісь там села. І мені здається, що дуже багато психологічних проблем було у тих людей, які повернулися на ці території звільнені, які просто не могли фізично, ну, продовжувати жити так, як наче б нічого не сталося. Так що, ну, от все, там, типу, обнулились, Маріуполь відновили, ми живемо, ну, заново живемо в ним далі. І ми досить багато про це говорили з і хорватами, от була конференція про Вуковар, і в тому числі ми говорили цю історію про те, що, ну, треба в Україні думати про абсолютно нову філософію життя на цих деокупованих територіях, на звільнених територіях. Тобто, там, якщо, умовно кажучи, Маріуполь не має знову постати індустріальним містом, яке живе тільки там за рахунок металургії. Тобто це має бути щось взагалі концептуально інше. Євгене, може тобі далі питання? Ти бачив фільм пана Васяновича «Атлантида»? Звісно. Ну, от мені здається, це відповідь на те, що буде з Донбасом. Давайте перестанемо собі брехати, що там, можливо, 500. Буде якесь серйозне життя. Я дуже цього не хочу. Я коли в 18-му році подивився цей фільм, мене дуже по голові вдарило, насправді. А тепер я розумію, що це був дуже пророчий фільм. Так і буде, на жаль, як це не шкода. Ну, я не можу, знаєш, ми не можемо забігти наперед, але я впевнений, що, ну, для того, щоб хотіти як відбудовувати, треба любити ту землю, на якій ти знаходишся, розумієш? А хто це буде робити? Хто туди захоче повернутися? Хто це буде робити, так? Кошмару, так. Це не будуть якісь там, типу, заслані українці, це ніхто туди не поїде. Це досить, ну, і так само з хорватами трапилося, розумієш, ті сільхозмісця, там де є, ну, землі, ферми, сади, вони працюють, все окей, тому що люди були до землі прив'язані. От я скоріше вірю в відбудову, знаєш, всього того, що навколо Луганської агломерації. Я вірю точно в Крим. От я 100% вірю там Маріуполь, Мелітополь. От. А от ця вся агломерація донбаська, мені здається, ну дуже мало шансів насправді на якісь реальні життя там досить довго ще. Ну, от не вірю я в це, не можу повірити. Ще залишилась дрібничка виграти війну. Ну, то вже таке. Нам ще далеко до нашої Алуї, мені здається. Вона тільки розпочалася, але зараз почався контрнаступ російський. І коли ми почнемо свій, це теж велике питання, в якій формі. Так що давайте не спішити. Знаєш, в цьому сенсі хорвати, до речі, ну, помічні нам люди, психологічно, можливо. Тому що вони сказали, узагальнюючи те, що от колективно сказане, вони сказали так: чуваки, не біжіть, не думайте, що це буде рік. Думайте, що це буде довго. От. І попри те, що це 9 років, ви зробили помилку, що цю війну затягнули, і, ну, дали втягти в цю затягнення війни. А зараз вам доведеться просто зрозуміти, що, ну, так само, як і нам в Хорватії. Типу, якщо треба зупинитися, зупиняйтеся, накоплюйте сили і там, ну, воюйте до переможного. Ця війна має закінчитися перемогою, але не обов'язково, що це просто має бути одночасно, зразу і через там півроку чи один рік. От. Ну, можливо, це так, вони дивляться скептично, тому що вони розуміють наслідки, як у них це відбувалося. От. І, ну, Алуя була зроблена абсолютно під... Якби не тодішня Америка, я думаю, що Алуї б теж не було. Тобто, фактично, на деякі моменти їм закрили очі, надали дуже багато розвідданих, і вони вдарили вже абсолютно готові. От. І це було швидко, з невеликими втратами відносно, там, порівняно з попереднім періодом війни, і досить-досить, ну, ефективно. Це треба, ну, визнати, дійсно. Це така абсолютно точна була. В принципі, у нас от схожі варіанти з Алуєю було от те, що під час наступу на Херсон, і чи під час наступу під Харкову, навколо Харкова, там, то і то. І оце такі прототипи. Можливо, і у нас далі така буде історія. Побачимо, не знаю. От. Ну, зрозуміло, що тут додати. Я ще один момент, от, щоб, скажімо так, закінчити цю тему, бо є ще одна, про яку з тобою дуже хотілося б поговорити. Тому що, якщо раптом ви не в курсі, то пан Євген мав і має безпосередній стосунок, скажімо так, до формування такого дуже цікавого, як іноземний легіон в нашій прекрасній Збройних силах України. Тому, ну, але про це трошки згодом. Зараз от я про останнє про Хорватію хотів спитати, знову ж таки, тому що це дуже цікаво твій досвід, тому що, ну, дійсно, я ж кажу, у нас є, напевно, тільки дві країни, які можна розглядати в якості певному сенсі такого прикладу, що буде далі.
Це, власне, Хорватія і Південна Корея. Але Південна Корея – це все-таки дуже далеко від нас, зовсім інший менталітет, зовсім інші люди, зовсім інша культура, цивілізація навіть, по суті, інша. Плюс все-таки дуже би не хотілося, щоб у нас війна закінчилася так, як закінчилася війна в Кореї по 38-й паралелі, так званій. От хотілося б, щоб закінчилася, як Хорватія. Тому мені так цікаво з паном Євгеном саме про це говорити. І от, власне, щоб підсумувати твоє таке от бачення. Виправ мене, якщо я не правий. Тобто мені дуже подобається Хорватія в багатьох моментах, і в футбольному, наприклад, сенсі. Я взагалі великий фанат хорватського футболу. Але в чому прикол? Якщо я правильно розумію, ну скажімо так, у Хорватії шлях був достатньо невеселий після закінчення війни. Тобто після того, як закінчилася остаточна війна в 98-му році, при владі залишалося, по суті, ну, авторитарне правління Франьо Туджмана, якого потім прибрали, але за великим то рахунком при владі залишилася та сама партія, ті самі, тобто структура залишилася. Хорватія економічно, ну, я би сказав, достатньо небагата країна, яка не сказати, щоб там сильно розвинулася економічно. Ну, тобто є туризм, понятно, який тягне локомотивом все в основному. І є свої проблеми, є величезний відтік населення, про який ти вже говорив і так далі. Тобто, ну, сказати, що Хорватія суперщаслива країна, ну, з чим порівнювати? Це я правильно оцінюю? Це так, якщо брати якісь приклади? Звісно, на тлі України я завжди кажу, що Хорватія – це Україна, в якій все вийшло. От. І, власне, якби ми постали хоча б хорватами чи Хорватією, я був би, ну, дуже щасливим, тому що це країна, в якій реально зараз відсутня корупція, от, і це правда. Навіть, ну, там, від побутового до політичного рівня це дуже-дуже вже винищено. І останній приклад бувшого міністра закордонних справ, який сів от за взятку в 6 мільйонів євро для наших чиновників, як ти розумієш, це фігня взагалі. Уже ні, вже не скажи, вже в принципі вже, норм, ну, вже нормально. Ну, у нас так само є, але стосовно авторитарного Франя Туджмана і навколо нього от є люди, з якими я там спілкуюсь, така собі Весна Шкара Оджболт, вона відповідала за реінтеграцію територій, чи там Міро Граніч, такі собі персонажі, мати Граніч, точніше. От, значить, розумієш, з однієї сторони, оце авторитарне правління Туджмана і в стилі, ну, Зеленський стайл, я так сформулюю. От саме те я і маю на увазі, Євгене. Так. От ми самі виграли війну, ми знаємо, типу, що ми робимо, діти. Значить, з однієї сторони, це реально дозволило їм, ну, як би сказати, не слухати взагалі нікого, включаючи, в принципі, і Європу, і Америку тодішню. Тобто, і закінчити війну, напевно, в найкращий спосіб, коли вони змогли, ну, от її фізично закінчити. Тобто вона, знаєш, от є момент, коли війна закінчиться, але ще не закінчилась. Тобто формальна перемога, там щось підписали, але це були якісь обстріли, двіжі, якісь, я не знаю, там ще якісь, ну, там, якісь сутички, обстріли за кордону, там, ну, тобто десь, ні, цього тут не було, це було сразу от раз. І все. Вони змогли авторитарно цим вести оцю, ну, спільне патрулювання, там серби, хорвати, солдати, значить, оцих об'єднаних націй. Тобто якась просто була все-таки, вони, ну, змогли створити цей перехідний період, який врешті-решт привів до стального миру і стального розвитку країни. Мінусом було те, що люди, за рахунок того, що вони забили на ці закони і всередині країни, і, в принципі, по відношенню до Європейського Союзу, досить швидко потрапили в цю пастку авторитаризму, при якій активно Україна почала ставати таким, знаєш, є таке вираження у них Шверценія, тобто контрабанда корупційним провалом на мапі Європи. І це привело, власне, до абсолютного, знаєш, там, типу, економічного провалу на початку, після закінчення війни. І, ну, до зміни уряду, власне, який вже там почав працювати над економічною політикою, так, ну, так і далі. Хорвати, треба сказати, що досить скептично оцінюють наші, знаєш, там, ну, як вони кажуть, от ми там, ну, з одної сторони, сербами, начебто, значить, там, типу, ніхто особливо не якшається, з іншої сторони, перше, що почало відновлюватись у них, це бізнес. І, ну, якісь там торгові відносини пішли, якісь там стосунки пішли, якісь там, типу, значить, щось почало працювати через сербів, чи з сербами, чи навколо сербів. То і то. От. І це в тому числі було, ну, призвело, до речі, до того, до відставки Туджмана і взагалі його уряду, і цих людей, які його оточували, що взагалі дуже-дуже багато хорватів вважали, що, ну, ми не можемо, знаєш, там, платити грошима за кров, яку ми проливали. Точка, все, на цьому закінчили. От. От десь так. І Хорватія не є щасливою. Я не скажу, щоб Хорватія була суперщасливою країною. Хорватія, скоріше,
оговталася, тільки-тільки почала оговтуватися реально після війни, от 30 років пройшло, вони, ну це друге покоління підійшло дітей, які зараз стали там дорослими, і вони якось почали вже жити в іншій країні ментально. Тобто вони себе відчули зовсім частиною Європи, вони ввійшли абсолютно точно ментально в Європейський Союз, для них це все стало якби єдиним простором. І от напевно, зараз вони можуть сказати, що про війну потрошки почали забувати, ну якби не наші. Так, а як вони можуть забути, от, наприклад, мій улюблений Лука Модріч? У якого всі воювали, які під час війни у нього, і скільки йому було, 12 там, з 10 там, до 15, знаєш, як він може це не пам'ятати? Це наші з тобою там, ну, сверстники, як вони можуть не пам'ятати війну? Це прямо перед їх очима було. Лука виріс просто фактично в Задарі, там, в цьому пансіонаті, своїм найкращим другом, вони там росли без батьків, без нікого. От, власне. От, тому такий футболіст виріс, знаєш, от дивлюся і думаю, ладно, не буду. А стосовно іноземного легіону, я вже, на жаль, цим не займаюся, але я просто досить, ну, на моменті формування активно приймав цю участь, так. Ну, добре, раз ти вже сам перейшов, то да. Тому що про Хорватію дуже довго можу говорити, мене це, я теж великий фанат цієї країни. Причому скажу, з якого моменту, коли я вперше побачив цю пісню хорватську, боже, в 93-му році мій батько тоді мав там певні бізнесові стосунки, і до нас приїхали хорвати. І от тоді все, я вирішив, що я буду за хорватів. Хоча російська пропаганда розказувала, що серби братушки, і от це от все. Я дуже коротко завершаючи цю історію, так. Знаєш, є дві речі, від яких, ну, я плачу, скажімо, знаєш, сам при там не моїй несементарності. Перше, це їхній, значить, їхній Томпсон, такий співак, який воював. Ну, от що Томпсон позивний, то що він з Томпсоном автоматом воював. Угу. От його собі рівень їхнього озброєння тоді. Да. Значить, і в нього є пісня, яка називається «Судіть мене». Це, значить, про генерала, власне, хорватського, який віддав наказ, значить, на наступ на Олую, і ну, вони пересікли ті, типу, обмеження, значить, ну, штучні кордони, які, значить, тоді ці мінські споразуми, да, мінські ці тодішні їхні мінські домовленості. Вони їх не порушили зі сторони Хорватії, типу, значить, напали на свої території, їх звільнили і так далі. І його, значить, вимагали, щоб він поїхав в суд. І цей, значить, генерал сказав: «Все, судіть мене, я, значить, за країну просто поїду». Я не знаю, чи є такі генерали у нас. А він поїхав? Там. І він же отримав свої 20 років. Так, він поїхав, він став національним героєм, він відсидів якісь там кількість років, повернувся. І, ну, звісно, він національний герой, тут зрозумієш. Mm-hmm. Оце для мене ця штука, яка, знаєш, оце про Україну і про Хорватію. Це, ну, то, що, напевно, ми могли б так зробити. Я думаю, що наші могли б так зробити. І так, ще, може, зроблять? Почекай. Ну, я не дуже впевнений, що, знаєш, що там, що світ зробив висновки з Хорватської війни. Точніше, я дивлюсь на те, що у нас відбувається, взагалі розумію, що світ не зробив висновок ніяких. От, багато. А другий момент, це звісно, їхня, знаєш, абсолютний тотальний патріотизм. Це, я такого не зустрічав ніде в світі, крім України, і в цьому сенсі ми з хорватами наскільки схожі. Тобто, знаєш, ти коли бачиш першу машину на весіллі з хорватським прапором, це перша машина завжди на будь-якому весіллі хорватському. Хорватський прапор з цього весілля, він стоїть у них в червоному от кутку, значить. І це оце прямо, знаєш, це на рівні, як би сказати правильно, серця. Тобто це не на рівні якоїсь там показних історій. От так само, як ми там, знаєш, посеред дороги станемо, будемо співати гімн, так само і хорвати. І в цьому сенсі це, ну, так криє, чесно кажучи. Тобто ти розумієш, що, ну, от це ми такі, і вони такі самі. Це, ну, це дуже схоже. Ну, окей, що ж, дай Бог, щоб ми теж провели свою Олую. Ми про це говорили ще до 22-го року. Насправді, ну, тепер це, напевно, ну, але я ж кажу, треба розуміти, що ця Олуя – це найголовніша все-таки історія, що вони тоді робили наступ в той момент, коли вони розуміли, що серби, Велика Сербія, вже не могла би відповісти. От, у нас вже так їх, не було. Їх затиснули, тобто Олуя трапилася тоді, коли хорвати зібрали сили в кулак, коли сербів затисли санкціями, коли фактично був зонтик парасолька НАТО повітряна, тобто фактично це те, що, в принципі, ну, могло б статися у нас, якби Захід не побоявся втрутитися в війну НАТО, в тому чи іншому вигляді. От, якби вони не засіли, прости мене за прямоту, і все-таки просто не пішли, ну, от хоча б як в Хорватії, хоча б, я не скажу слово бомбардування там прямо Москви, от, хоча б дуже хочу. Але принаймні, якби вони забезпечили хоча б на початках оцей повітряний зонтик, парасольку, тобто прикрили нас винищувачами, системи ПВО зразу, то я думаю, що дуже багато речей було б, ну, змінилося і так далі, то і то. І, ну, в цьому сенсі, до речі, от, ну, зовсім, якщо там ще до легіону зараз швидко добіжу, але оцей момент, повертаючись до теми Мілановича і тема антиамериканізму чи антиєвропейського, таку любві, ну, не любві там, значить, не кохання до Європи і Німеччини.
заключається в тому, що хорвати вважають, що типу, було б набагато менше жертв, якби їм вчасно допомогли західні країни, і вони дуже сильно ображені. От. І оце, ця образа, вона насправді, ну якось вона, вона вже виплакана, і вона підігріта там, ясно, що пропагандою, але вона насправді існує. І це чітко дуже відчувається, що вони кажуть, ну от вам же допомагає сразу Америка, а от нам зовсім не допомагала. А німцям допомагати допомагали. Ні, так само. Вони сміються над нами, тому що каже, ви не дурники, як і ми. Значить, ми вірили в те, що нам зараз там типу, значить, насиплють зброю, ми ж типу, правильні, ми ж значить, латиниці, ми католики, ми взагалі за свободу, ми за свою державу, хрен, каже, значить, от ми там, типу. Нічого не міняється. Ну, ні, міняється все і не міняється нічого реально. Ти дивишся на всі ці обставини, дійсно, абсолютно дуже цікаво. Ну, але я ж кажу, я дуже сподіваюся, що ми зробимо свої висновки, і все-таки Україна буде економічно сильно розвиватися після, я сподіваюся, якомога швидшого закінчення цієї війни. Добре, я все-таки хочу встигнути з тобою хоч трошки про іноземний легіон, тому що розкажи, будь ласка, як це було, чим ти займався, як це взагалі зараз, наскільки це важливо на перших місцях війни і зараз. Ну, тобто, дуже цікава твоя думка. Ну, власне, це одна із причин, чому я зразу не повернувся в Україну в перші там дні після вторгнення, тому що, ну, по-перше, там, значить, на момент таких дій аташе стає як військовий аташе стає як начальник гарнізону, і оскільки, ну, він там, ми були знайомі з 2014 року з Маріуполя, то, власне, зразу просто він мені позвонив, сказав, куди ти їдеш, типу, чекай, стоп, значить, стопе, 4 країни, з якими треба працювати, це там Хорватія, Боснія, Герцеговина, Македонія, власне, і, господи, Чорногорія? Словенія, так, Словенія, да, значить, так, от, і це, а, Чорногорія ще, так, от, і, ну, типу, великий об'єм роботи, треба щось робити з тими країнами. Але то таке, але насправді все почалося з того, що ми почали дзвонити фізично самі хорвати-ветерани, які воювали, з якими ми були знайомі, по, от, власне, там, по підготовці до фільму, ще до цього були, значить, якісь контакти, і запитувати, типу, що робити, куди їхати, ну, от, типу, що, куди приїжджати зі своєю зброєю. І, значить, коли вже Зеленський, власне, оголосив цю історію з легіоном, вже були відносні сформовані списки від хорватів, які хотіли воювати, які хотіли їхати там негайно в Україну, значить, вбивати москалів і, ну, взагалі, значить, всячески, значить, допомагати благому ділу. От. І почалося співбесід спочатку, тобто з цими людьми, які хотіли їхати, знаєш, які хотіли виїжджати негайно, які хотіли там зібрати зброю, хотіли зібрати свої якісь там спорядження. І, ну, і от це перше. І друге зразу просто почалися дзвінки, знаєш, це як сарафанне радіо. Тобто хтось здав мій телефон комусь, той позвонив тому, значить, цей позвонив тому. І почали якісь дзвонити спочатку якісь американці, потім якісь французи. І понеслося. І в якийсь момент я просто раптом зрозумів, що ми займаємося фізичним вже формуванням якихось підрозділів, координуємо цю діяльність там з нашими підрозділами територіальної оборони. І це ж теж з нуля, це з куліс робилося в Україні. Ми почали там напрацьовувати якісь речі з статутом цього добровольця, з їх статусами, з їх там моментами, що буде, якщо його там, не дай Боже, вб'ють чи поранять, от, ну і так далі, так далі, так далі, з цими якимись координаційними речами, пов'язаними з взаємодією з нашими підрозділами. Не все вийшло, от, на жаль. І, ну, можливо, швидкість на це вплинула, можливість, це певна така, знаєш, розкоординованість дій наших сил оборони на початку війни. Але це, ну, це легіон зайняв вже своє місце в історії боротьби за свободу України. На жаль, досить вже велика кількість легіонерів загинула або поранені. І це люди, знаєш, от я з ними, знаєш, саме смішна історія, я дуже коротко розкажу. Вона була про моя улюблена, напевно, історія про легіон наступна. Мені дзвонить мій консул наш із цього, із Чорногорії, і каже: "Слухай, ми тут афганські біженці, поговориш з ними?" Я кажу: "Які біженці?" Він каже: "Афганські". Я кажу: "Давай. А я можу поїхати воювати з посвідкою біженця?" Я кажу: "А ви, типу, біженець з якої країни?" Він каже: "Афганістан". Я кажу: "Окей, а скільки у вас там цих біженців?" Він каже: "10 чоловік". Я кажу: "Ну, прекрасно, а що ви робите, який у вас військовий досвід?" Він так мнеться. Я кажу: "Слухай, давай так, я це не під запис, просто от чесно скажи, просто, де ти воював, що ти робив?" Він каже: "Ну, спочатку це було, значить, афганські державні якісь структури, поліція, потім Талібан, от, потім, значить, якісь муджахіди, значить, якісь там ще, потім знову Талібан, а потім, значить, от, типу, потім ми втекли, щоб нас не вбили." Я кажу: "Прекрасно, слухай, значить, у нас досвід, каже, ну, в середньому там 15 років війни, знаєш, за кожним із них, такі, знаєш, собі біженці в Чорногорії."
Я кажу, прекрасно, все, добре, записав дані, значить, ну, посміявся, думаю, що ж робити. І тут, значить, наступний дзвінок, каже, слухай, поговори тут з американським полковником відставки, а, прошу, полковник майор, він був, значить, відставки, значить, зараз я покажу його резюме, присилають мені це резюме, значить, сів цього полковника, а там, цього, майора цього, а там, що, ну, хіба, що, знаєш, пташина молока нема в переліку того, що він може робити, тому що якийсь там морський котик, знаєш, з купи спеціальностей різних. Значить, виходимо на зв'язок, я йому кажу, слухай, ну, ти розумієш, що посади твого рівня у нас немає. Підеш там командиром взвода? Він каже, ну, звісно, піду там, типу, значить, і я запитую, слухай, тільки єдина проблема. А скажи, будь ласка, що буде, якщо цей взвод будуть афганські ці, ну, чуваки з Талібани, проти яких ви воювали? І раптом чел починає кричати в трубку, мені цей американець, каже, боже, господи, де вони, давай, я швидко їх забираю, все, ми не будемо супер там підрозділом, ми реально все зробимо. І знаєш, я так, значить, обтікаючи, сижу на стільці і думаю, це ж наскільки треба, блядь, бути уродом, прости мене, господи, щоб проти тебе були готові воювати американці спільно з Талібаном, знаєш. Так, це, звісно, хороша історія. Ну, я так розумію, що зараз не можна говорити вже про кількість, скільки було приблизно на початку людей, чи це все одно не варто? Ні, слухай, ну, я просто тут боюсь брехати не тому, що я не знаю, не знаю, ну, як би сказати, заборонено говорити, а я просто не пам'ятаю, якщо чесно. Тому що, ну, по-перше, це рік, і за рік там трапилось багато всього. Ну, попервах інколи було таке, що в день приходило там біля 100-150 чоловік на співбесіди, і з них там, скажімо, там фізично зразу їхали там 20-30 людей, тобто там 10-15 людей раз в тиждень ми, ну, відправляли це тільки з Хорватії, щоб так от зрозуміло було. А так загалом були дні, в яких там біля 1000 з лишнім дзвінків приймали, наскільки я, ну, знаю, а то й більше. І, ну, в принципі, формування було, мені здається, десь біля... Там важко, мені здається, зараз скласти всю цю цифру. І, напевно, вони десь зараз є, але, ну, мені здавалося тоді, що це були, ну, ну, добрі тисячі людей. Тобто там, ну, не те, що там десятки. Тобто прямо, бригада. Добрі тисячі. Да. Тобто це було, ну, фізично до бригади. І, ну, треба сказати, що тут же ж другий важливий фактор, що добровольці ці іноземні досить сильно і серйозно допомогли, про що, напевне, мало хто й говорив, на початку саме як інструктори, тому що дуже багато з них мали відповідний бойовий досвід. І, а у нас основна маса людей з бойовим досвідом зразу пішли воювати, чи там зразу потрапили в воєнкомати, чи зразу опинилися на передовій. І завдяки цим іноземцям ми, ну, хоч якось помогли, ну, почали формувати якісь, хоч якісь там, не знаю, уже просто тренувальні центри, тренувальні якісь плани і, ну, тренувальні якісь там програми. Оце це те, що була прямо неоцінена допомога. А так, насправді, знаєш, люди приїжджали і приїжджають з дуже екзотичних країн. Ну, Корея, от, ну, на жаль, корейський добровольець з Південної Кореї, корейський добровольець загинув. Була дівчина, я знаю, точно з Бразилії, теж загинула, на жаль. Так, я знаю, що от є хлопці з Перу, які от воюють зараз прямо з Чилі, я знаю, що є хлопці, які воюють. З Австралії зрозуміло, Канада зрозуміло, Штати зрозуміло, от, ну, але, ну, французи зрозуміло. Вони прямо окремий підрозділ свій створили і, ну, в складі його досить ефективно. А хорватів скільки було приблизно? Чи багато? Кілька сотень, так? Слухай, совокупно, ні, я думаю, що це, ну, десь плюс-мінус біля, напевно, десь біля тисячі і плюс. От, десь, саме хорватів. Да, саме там, саме суто хорватів, але дуже ще багато. Хорватів достатньо багато було людей із, які приїжджали, ну, із Хорватії, ну, через Хорватію, скажімо так, із Боснії було досить, ну, пристойну кількість людей, із Словенії якісь люди були, ну, саме хорватів було десь біля тисячі, вони по-різному там ротувалися, хтось виїжджав і повертався там, скажімо, хтось залишався вже там і, ну, і знаходив собі своє місце. В основному проблема була не скільки зі сторони відправити їх туди, скільки зі сторони прийняти їх в Україні і, ну, правильно сформувати із них там підрозділи. Я думаю, що помилкою було те, що ми в Україні почали придавати ці підрозділи в склад діючих вже сил оборони, а не формували окремі прямо з них, знаєш, там якісь зведені загони, які б мали б там українську команду. Ну, десь, ну, десь так. От, оце, мені здається, була проблемою. Зараз ситуація вирівнялась. Я зараз не дуже слідкую, якщо чесно, там маю там інших трошки, знаєш, питань і роботи, але, ну, на початку це було, це, ну, це було біля тисячі і плюс, напевно, хорватів. Це багато. Ну, от, власне, це дуже цікава історія, тому що я все-таки дуже сподіваюся, що
з часом ми з хорватами маємо все-таки стати, от як це вже в футбольному двіжі стало і так далі, маємо стати реально великими друзями, тому що бачу дуже багато спільного в наших долях історичних. І те, що з такої маленької країни так багато людей поїхало на нашу війну, це теж показник. І я все-таки дуже сподіваюся, що заяви цього президента залишаться так само, як заяви свого часу Земана в Чехії, я би сказав. Я думаю, що він за це заплатить насправді на виборах. Дай Бог. Дякую тобі, друже, за розмову дуже сильно. Це був Євген Степаненко, журналіст, ветеран, волонтер. Ну, і в нього там багато функцій, про які ми не будемо говорити зараз. Не про все можна поки що говорити, після війни про це продовжимо розмову. Щиро дякую тобі за дуже цікаві історії про Хорватію, тому що вони, на мій погляд, в даному випадку напряму стосуються того, як ми можемо оцінювати наш конфлікт. Всім дякую, побачимось, почуємось.